Харкові нагородили переможців премії «Подолання». Починаючи з 2013 року, громадська організація інвалідів «Креавіта» за підтримки харківського міського голови Геннадія Кернеса відзначає людей з обмеженими можливостями за досягнення в професійній, творчій, спортивній та громадській діяльності. Церемонія нагородження проходила в одному з найкрасивіших готелів міста – «Прем'єр Пелес Хотел Харків». Уважаемые гости, я рада приветствовать вас на торжественной церемонии ежегодное вручение премии преодоления. Когда я говорю эти слова, я испытываю чувство гордости и радости, потому что действительно наша премия стала ежегодной. И вот уже третий год подряд на этой замечательной сцене мы вручаем памятные дипломы людям с физическими ограничениями, которые, несмотря на огромные преграды в их жизни, смогли достигнуть очень значительных успехов. Смычок опущены мелодия победа. Ой, конь, как птица, по кругу мчится, дождем душистым на манеж летят букеты. Номер кончен и гаснет свет. Серед нагороджених і талановита Ольга Тельна. Ольга – кандидат педагогічних наук. Викладає у Харківській обласній спеціалізованій гімназії-інтернаті для дітей з вадами зору і пише чудові вірші. Ця премія «Подолання» вручається не нам, яким тут кажуть багато красивих і гарних слів, а нашим спонсорам, тим, хто подолав у собі усі перешкоди свідомості, бар'єри суспільного нерозуміння. Тож я вітаю і хочу подякувати усім нашим спонсорам, що вони люди з великої літери. Вірші талановитої поетеси, пронизані трепетом та ніжністю, звучали цього вечора у виконанні директора творчого об'єднання «Колес ТВ» Тетяни Цвілої. А я люблю червневі вечори. Їх тихий плин в липневому цвітінні, коли гості ще не почали напівпрозорі бурштинові тіні. Бо я є зілля, чай чи ворожба, комусь полин, комусь до сну кислиці. Зливає небо в день в зелений дзбан, і дітлахи стають золотовиті. Але бабуся не пуска настав, бо коли сонце випрасує плесо, русалка вийде до верби, а там її давно чекає паралесник. І кумкається жабам голосніш, нехитра пісня, бо дура коханню. І ти не раз здригнеся у вісні, бо я наснюся аж під зірку ранню. Лауреати премії були нагороджені дипломами та грошовими преміями. Премія «Подолання» – важлива подія для Харкова, відзначили гості свята. Вона демонструє – ми живемо у чудовому місті, де люди поважають та цінують один одного.